Борги і зарплати у Івано-Франківську продовжують зростати. Про це повідомили у Департаменті соціальної політики МВК. Їхня сума на початок липня склала 4 мільйони 700 тисяч гривень. Найбільш проблемними у питанні своєчасного розрахунку з працівниками вже традиційно є 3 підприємства. І у всіх них, кажуть чиновники, є ряд перешкод, що не дають змоги розплатитися з людьми. Так, фірма «Спіловер», більш відома як шкіряний завод, зареєстрована в Києві. Тож місцеві податківці не можуть налагодити контакт з керівництвом установи. Завод «Промприлад» погруз у внутрішніх конфліктах акціонерів. Не менш проблемним є 63-й котельно-зварювальний завод. Це підприємство є у підпорядкуванні військової галузі, військової структури. І тому ми зверталися і до міністра соціальної політики, і на концерт «Укроборонпром» щодо вжиття відповідних заходів. Міністерство соціальної політики зобов'язало «Укроборонпром» так само своєї сторони вжити заходів відповідних щодо погашення заборгованості і інформування виконавчого комітету і інформування Міністерства соцполітики. Проте на сьогоднішній день від «Укроборонпрому» не поступило ніякої інформації щодо вжиття заходів. Заборгованість, як я вже казала, стабільно нарощується. А от у питанні легалізації зарплат, кажуть, в Департаменті соціальної політики, навпаки, є позитивний результат. Зокрема, з початку року чиновники провели виховні бесіди з більш ніж 130 підприємцями, які платили своїм працівникам нижчу від мінімальної зарплату. Такі випадки в основному зустрічаються у приватних медкабінетах, на будівельних фірмах, у закладах громадського харчування та торгівлі. Ці списки опрацьовуються постійно і пенсійним фондом, і податковою інспекцією, і департаментом соціальної політики, і центром зайнятості. Збираємо ми кожен тиждень комісію, кожен тиждень ми проводимо рейди, десь виявляємо нелегалізованих, легалізовуємо, зобов'язуємо так само виплату заробітної плати затверджувати не нижче мінімального розміру. Тож, якщо на початок року близько третини фірм платили своїм працівникам зарплату нижчу від мінімальної, то тепер ця статистика зменшилася наполовину, стверджують чиновники. Нагадаємо, розмір мінімальної зарплати з 1 січня становить 1147 гривень. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.